Античний мислитель Арістотель колись сказав, хто осмислено йде заради добра в небезпеку і не боїться її, той мужній і в цьому мужність. Ви знаєте, складно не погодитись, але я б додала уточнення – мужність виникає у чистому серці, у дитячому. І від нас самих залежить, чи зможемо ми зберегти цю мужність і в дорослому віці. Я ж радію, що в нас в Україні діти не бояться проявляти свій героїзм. Перша історія мого огляду хай буде натхненним прикладом для усіх дорослих. Саме так троє підлітків врятували 9-річного хлопчика. Діло було на Запоріжжі. Так як вже добряче потепліло, багато хто відкрив пляжний сезон. Дітвора, ясно, що в перших рядах. Ось цей хлопчина Кирило теж пішов того дня відпочити біля місцевого ставка. У воді бовтались діти, Кирило ж був то на березі, то пішов скупнувся, але раптом побачив, як на іншому березі хтось кричить. Придивився і жахнувся. Тонув маленький хлопчик. Мальчик руками махає, вже голови не видно. Я самий перший пригнув. Кирило розповідає, що навіть не думав довго. Я не знаю, як би діяла я. Можливо, б взагалі впала в ступор, але цей підліток вчинив як герой. Ба більше, подав приклад іншим, які спостерігали за порятунком. Потім побачили пацани, що я пливу вже. Вони теж пригнули. Я достав мальчика з води, положив на мост. Хлопець каже, що розгубився, адже малий не дихав. І тут підключився Вадим. Цей хлопець вчився у військовому ліцеї, де освоїв ази першої медичної допомоги. У когось би в такій критичній ситуації всі знання б як вітром здуло. Але цей хлопчинка зумів зібратись. Починає робити непрямий масаж серця. І потихоньку серце починає заводитися. І він починає дихати, і ми його перевернули на живот, щоб вода вся з нього виходила. Хлопчик почав дихати, потім вже підоспіли і медики. Кажуть, що підлітки в прямому сенсі слова врятували життя. З учетом окружающей температури среди і время доїзду, це вже була біологічна смерть. Благодаря ребятам життєві функції пострадавшого були відновлені. Я навіть не уявляю, наскільки раді цьому родичі хлопчика. Як виявилось, звуть його Микита, йому 9 років, зараз з ним уже все добре. Його бабуся не може стримувати емоцій, вдячна підліткам за врятоване життя свого маленького внучка. І щоб сказати спасибі, запросила трьох героїв у гості. Мені ж приємно, що ця історія закінчилась добре і що всі посміхаються. Всі щасливі, подивіться, від цього і мені на душі, та й думаю, вам стає тепліше. У столиці теж не без добрих людей. Уявіть метро, вже було ближче до вечора. Людей, як завжди, багатенько. Ви спускаєтеся ескалатором, йдете пероном, чекаєте потяг. Поки стоїте, розглядаєте рекламу на стінах, думаєте про щось своє. Тут одним оком помічаєте, як на перон приходить явно нетверезий чоловік. Сідає на лавку, адже не сила стояти на ногах. Щось клацає у своєму телефоні, незграбний, ледь попадає по екрану смартфона. Хоч не хоч, але особисто в мене цей чоловік викликав би неприємні емоції. Нестерпні мені дуже п'яні люди. Але становищем чоловіка вирішив скористатись інший молодик. Поки той ловив гаву, цей вирвав з рук мобільний і давай тікати. І от здавалось би, кому яке діло до п'яного? Але ні, люди, які стояли на пероні, помітили це і кинулись за грабіжником. Власне, про цей випадок і в поліції розповіли. У момент, коли потерпілий намагався повернути свою річ, йому на допомогу прийшли пасажири метрополітену, які зупинили грабіжника та утримували його до прибуття поліцейських. Ви уявляєте, наскільки ці люди небайдужі до чужої біди? Стояли ж собі, вже, може, думали, як зараз вечерятимуть удома. Пишаюсь, що є такі люди – добрі та чуйні. А ще подобається, що розкидала доля таких людей по всій Україні. От наостанок про Чернігівщину. Там жителі кількох районів усю ніч не спали, адже розшукували 3-річного малюка. Люди дізналися, що хлопчик кудись зник, наче був під наглядом діда. А потім подався зі своїм братом, який пішов забирати з поля корову. І ні слуху, ні духу. Пошук спочатку почали поліцейські, але деякі місцеві жителі, схоже, так перейнялись, що не змогли просто лягти спати. Пішли разом із полісменами. Спільними силами пошуківці обстежили усі навколишні господарства – колодязі, яри, посадки і лісосмуги. Малюка знайшли в пшеничному полі, з якого хлопчик не міг вийти.
Важко уявити, як переколошматило не тільки родичів хлопчика, а й все селище. Малюку лише 3 рочки, а він усю ніч був сам серед поля. Але добре, що все закінчилось добре. І як прекрасно, що люди відгукнулись на чуже лихо. Адже якби не вони, то пошуки тривали б значно довше. Україна справді багата на хороших людей, на чуйних дітей та небайдужих дорослих. Словом, на справжніх героїв. І поки між нас є такі люди, я знаю точно, надія є.